Суд у справі скоєння ДТП та загибелі внаслідок аварії літньої жінки триває 3,5 роки. Від останнього судового засідання Хмельницького міськрайонного суді минуло 6 днів. Саме тоді, 23 липня, змінили обвинувальний акт, розповідає адвокат потерпілого Олексія Слищука Олег Рохов. Попередньо інкримінувалося наїзд на пішохода Слищук заднім ходом автомобіля. В новому обвинуваченні це виключена обставина, оскільки було допитано багато свідків в судовому засіданні, були досліджені висновки експертів, механізм перевірявся. І прокуратура вважає, що немає даних доказів про те, що саме рух заднім ходом був причиною первинного контакту і причиною того, що Слищук була збита, впала під автомобіль. Останнім доказом, який досліджувався в судовому засіданні, це були пояснення самого підсуднього Гуменюка. І він, даючи свої пояснення, сказав, що він заднім ходом не маневрував на пішохідному переході. Цей первинний контакт відбувся, коли автомобіль рухався переднім ходом. Тому і відповідно було змінено обвинувачення. За словами Олега Рохова, свою згоду на зміни в обвинувальному акті має надати інший потерпілий Іван Слищук, який наразі перебуває в Латвії. Тому суд ухвалив надіслати йому електронного листа з роз'ясненням його прав та діждатися відповіді. Наступне судове засідання відбудеться в вересні, дату поки не оголосили. Нагадаю, дорожньо-транспортна пригода, в якій загинула 81-річна жінка, сталася 16 жовтня 2014 року близько 9:30 ранку на вулиці Володимирській у Хмельницькому. У скоєнні наїзду на пішохода підозрюють першого заступника начальника директора Державної екологічної інспекції в області Віталія Гуменюка, який у 2014-му очолював відомство. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.